На Київщині у Вишневому в рамках президентської програми «Велике будівництво» відкрили додаткові місця в дитячому садочку «Намистинка» та облаштували харчоблок у ліцеї «Основа». Також кожен вчитель освітнього закладу отримав ноутбук для мультимедійних уроків. Більше в нашому сюжеті. Яскраві стіни, шафки з діснеївськими персонажами, м'які ліжечка та купа іграшок. У дитячому садочку «Намистинка» хизуються 5 новими групами і нагороджують очільника Київської обласної держадміністрації Василя Володіна особливою відзнакою. З рук наших вихованців. Вау! На ремонт будівлі садочку та його облаштування витратили 60 мільйонів гривень з обласного, районного та місцевого бюджетів. За ці кошти дошкільний заклад отримав інклюзивну ресурсну кімнату, новітні іонізатори повітря, обладнання для харчового блоку, пральні машини та сушарки. Навіть не в коштах головна справа. Ми сьогодні з вами бачили, що цей садочок, по суті, завдяки цьому будівництву, він вдвічі збільшилась кількість груп. Тобто, якщо в кожній групі це 25-30 дітей, плюс 5 груп, ми можемо з вами дуже просто порахувати, скільки дали можливість дітям, нашим самим найменшим, як кажуть людям, ходити, виховуватися, навчатися. Директорка садочку Таміла Рябчун каже, що зараз вони готові прийняти до 300 дітей. В нашому місті немає черги. Наша мерія старається так зробити, щоб всіх задовольнити місцями в дитячих закладах. Тому ось ми виходимо з положення, виходили по приміщеннях, ви бачили, які в нас ліжечка, так? Щоб ми могли надати кожній дитині своє місце, от, спальне місце, за столиками. Тобто ми йдемо на зустріч батькам. Вишнівський академічний ліцей «Основа» також не залишився поза увагою керівництва області. Тут вчителі отримали 39 ноутбуків. Ми ж переходимо зовсім до нового, скажімо так, рівня. У нас буде вже електронний журнал, електронні щоденники. Я сподіваюся, що це дуже гарно вплине на дітей і на батьків, які будуть знати зразу ж кожен день успіхи дітей. І це якось, знаєте, взагалі такий настрій дуже приємний. Новорічний, я б навіть сказала. Закупити технічне обладнання для вчителів – ідея двох міністерств. Це програма спільна Міністерства цифрової трансформації, Міністерства освіти і науки. Власне, закупівлі проводила обласна державна адміністрація. Це можливість викладачам уже по-новому навчати, можливість комфортно, зручно доносити свої знання своїм учням. Тому також ми бачили, як наскільки позитивно, власне, самі викладачі сприйняли цей факт. Оскільки у ліцеї працюють за системою контролю якості харчової продукції ХАСП, їм привезли нове обладнання для їдальні. Директорка навчального закладу Наталія Руденко пояснює, що тепер нагодувати усіх школярів буде простіше. Зміниться те, що це збільшить кількість обідів, тому що початкова школа, перші класи у нас і групи, які з особливими потребами, харчуються окремо. Інші дітки ліцею, а їх 1855, харчуються за рахунок батьків. Очільник Київської обласної держадміністрації Василь Володін проінформував, що наступного року у Вишневому відкриють перший інклюзивний дитячий садочок. Анна Мельниченко, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».